дипломатів. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю, слава Україні. Героям слава, доброго вечора. Попри те, що міський голова Києва Віталій Кличко закликав людей поки що не повертатися до Києва, нам повідомляють і наші колеги, ну і самі ми бачимо достатньо великі затори з усіх боків Києва, тобто все-таки кияни повертаються. Я так розумію, це пов'язано з тим, що з новинами про те, що з Київської області орки пішли. Що скажете? Я так розумію, небезпека все-таки залишається, але з точки зору навіть логістики. Зараз працюють в Києві для автотранспорту два мости. Достатньо багато блокпостів, вони будуть залишатися. Як будете вирішувати проблему заторів, якщо достатньо багато людей в місто таки повернуться? Я би дивився в першу чергу, напевно, ну і з логістики в тому числі, але дивився в першу чергу, напевно, з охорони і оборони міста Києва як столиці України. Ми протягом місяця готувалися до цієї охорони і оборони міста, ми будували відповідні фортифікаційні споруди, ну і тому подібне. Зараз ми говоримо про, чомусь починаємо говорити про те, що має бути логістика і має бути по-інакше. Ну, загроза ніде не зникла. Ні загроза атаки Києва, ні загроза атаки Києва з повітря і загроза атаки Києва, ну, авіацією там, чи політичними якимись відповідними ракетами. Мусимо знаходити баланс на сьогоднішній день, тому що нам потрібно, щоб і бізнес почав працювати, а для цього потрібно, щоб кияни повернулися. І ми змушені сьогодні шукати баланс роботи міста, логістики цього міста, роботи громадського транспорту, пересування вулицями міста Києва, точки А в точку Б. Задача не з простих, але ну, щоденно ми додаємо нові маршрути. Ми сьогодні вже працюємо з приватними перевізниками, які знову ж таки включилися в роботу. Ми відновили практично повністю трамвайну мережу, підходимо до запуску тролейбусної мережі і тому подібне. Тобто, ну, питання не одне з непростих на сьогоднішній день, наперед, з найскладніших. Я насправді це розумію, тому що дійсно потрібно і зберігати оборону, тому що і Збройні Сили України, і британська розвідка, і американське Держдеп попереджають про те, що можливий новий наступ на Київ, а з іншого боку, вочевидь, не можна насправді ігнорувати те, що багато киян повертаються, і Київ зацікавлений в тому, щоб бізнес, малий і середній бізнес працював. До речі, щодо малого і середнього бізнесу, наскільки поновлюється його робота, і от як ви оцінюєте те, як бізнес взагалі включається в роботу, як економіка Києва зараз працює? Ну, сьогодні більше працює економіка, яка сконцентрована, не вірніше як, сегмент економіки сконцентрований більше на обслуговуванні. Я маю на увазі магазини, перукарні, СТО, заправки і тому подібне, ринки, ярмарки, тобто на задоволенні потреб тих, хто знаходиться в місті. Якщо говорити про бізнес великий, офісний, виробничий, на сьогодні це поки що не масове явище, але якраз з поверненням людей до Києва, я думаю, що вони всі їдуть, в тому числі і по зову роботодавців або, так скажімо, там власників бізнесу для того, щоб відновлювати виробництво. Логістика на сьогодні стає кращою, шляхи розблоковані, завезення, підвезення продуктів, робочої сили, сировини в місто стає, скажімо, доступнішою і кращою в порівнянні з там місячною давністю. Тому потихеньку все це починає працювати. Пане Миколо, але є одна проблема. Власне, коли рашисти били по Києву і по околицям Києва, вони почали прицільно бити і по продовольчим складам. Ми знаємо, що великі продовольчі склади горіли, і навіть деякі магазини, сітка деяких магазинів закрилася в зв'язку з тим, що важко стало з підвезенням продуктів. Як ця проблема вирішується? І в зв'язку з тим, що, вочевидь, буде новий наступ на Київ, як Київ готується з точки зору запасів?
Ну, нас, ми про це говорили, у нас є гуманітарний штаб, який працює якраз в першу чергу над накопиченням запасів для містян, товарів першої необхідності, продуктів і медикаментів. Частково вони на сьогодні роздаються вже малозабезпеченим верствам населення. В цьому у нас робота не припиняється. Що стосується мереж, то я вже сказав, що у нас логістика на сьогоднішній день покращилася. Так, було в нас розбито кілька складів з продуктами, в першу чергу це і в Броварах, і там, і в Житомирському напрямку. Деякі мережі закривалися, але зараз вони переналаштувалися і відновлюють свою роботу. В цьому плані ми точно надаємо їм всім підтримку в частині логістики і транспорту, і складськими приміщеннями, якщо в цьому є для них необхідність, ми їм цим всім допомагаємо. Тому це така спільна робота, тому що ми особливо сильно не розділяємо на сьогодні. Якщо ми говоримо про забезпеченість міста продуктами, то ми все-таки рахуємо, напевно, сукупність продуктових запасів в місті, в тому числі і торгових мереж. Вони є також достатньо важливою ланкою забезпечення продуктами харчування, то товарами першої необхідності для Києва. Насправді так, тому що ми і побачили в перші дні війни, наскільки вони важливі, коли от власне люди ринулися саме в великі торгові центри і купували багато запасів. І це, до речі, непогано з точки зору того, що люди були спокійні, принаймні те, що у них є предмети першої необхідності. Пане Миколо, як вирішується? Так, ми зрозуміло, немає такого різнобарв'я, до якого ми звикли там в довоєнний період, але разом з тим всі товари першої необхідності в магазинах нам вдалося спільно з торговими мережами все-таки забезпечити, щоб вони були в наявності. Це правда. Ми бачимо насправді, що в магазинах є принаймні все перше необхідне, що ми потребуємо станом на зараз. Як вирішується питання забезпечення житлом тих людей, які втратили домівки, і коли почнеться відбудова того всього зруйнованого, чи вже, можливо, почалася, що рашисти натворили в Києві околицях? Відбудова, що, на жаль, поки що не почалася. Почалася швидше розчистка від наслідків тих, які були. Зараз проводимо відповідні експертизи. Я думаю, найближчим часом вже підійдемо до виконання робіт в частині відновлення того житла, яке пошкоджено. Там є декілька категорій. Є легкі постраждалі, є сильніше постраждалі, є будинки, по яким потрібно буде проводити окрему експертизу і прийняти по них окремі рішення, чи можливо їх відновити, чи їх потрібно буде зносити на їхньому місці, будувати нові будинки, чи в іншому місці будувати, забезпечити людей відповідним житлом. Я точно скажу, що є і державні програми, є точно осторонь не залишиться місто по відношенню до містян. Ми знайдемо механізми, знайдемо варіанти для того, щоб відновити втрачену приватну власність для усіх категорій. Це стосується і містян, і, я думаю, що і бізнес в тому числі. Пане Миколо, я бачила, от власне, коли відкрився доступ до околиць Києва, до населених пунктів в околицях Києва, це Буча, Гостомель, Ворзель, міський голова Києва туди їздив. Я от так думаю, що, вочевидь, напевне, і ви їздили. Їздили туди? Я вам більше скажу, я мешканець Гостомеля. Тому ви мешканець Гостомеля? Точно туди їздив. Так, я туди їздив, я був і в Бучі, і в Ірпіні, і я займався достатньо активно евакуацією, буквально з перших днів, тоді, коли з'явилися перші можливості коридорів для того, щоб максимально вивезти звідти людей. Я точно там був, я бачив всю цю ситуацію, я знаю там багатьох людей, там живуть мої всі друзі, і ця біль, яка там є на сьогоднішній день, вона точно в мене в серці. Ваші емоції, коли ви вперше туди поїхали, і от як взагалі людськими словами це можна пояснити, чи не можна, те, що творили орки там під Києвом? Це варварство, це не люди. Це варвари. По відношенню до мого будинку, я там колись будемо, напевно, по-іншому на цю тему розмовляти. Це не люди, це варвари по відношенню до приватної власниці, по відношенню до людей, в першу чергу. Тому що все наживне, будівлі, дороги, інфраструктура, а от відношення до людей, вбивства дітей, жінок,
людей похилого віку, чоловіків з в'язними руками, ну це немає питання. Це геноцид, українців, який побачив весь світ. І питання до вас все-таки, як до державника, та як до людини, яка займає посаду, я зараз маю на увазі не Київ, а все-таки знову повертаюсь до околиців. Довго доведеться, по-перше, відбудовувати і, якщо з моральної точки зору, заліковувати цю рану? Дуже довго. Дуже довго. Зараз дуже багато хочуть туди людей повернутися. У них буде своя психологічна травма. Ті люди, які це пережили там всередині, в них буде своя. Ще раз кажу, відновити електрику, газ, світло, попідмітати дороги, розібрати завали, відбудувати чи відновити це житло, те, що було розвалено, порушено. Якийсь час, звичайно, для цього треба. На щось більше, на щось менше. Але заживити в душі у ці рани неможливо. Нам ще треба знайти, я спілкувався, наприклад, був в Гостомелі, спілкувався там з, на жаль, міський голова загинув, залишилися там інші відповідальні особи. От вони шукають на сьогоднішній день 400 людей, які практично зникли безвісти. Я на власні очі бачив автівки, розстріляні на дорозі, вони були всі всередині в крові, але тіл не було. Де воно це все ділося, це ще всьому потрібно буде розібрати. Ви знаєте, ще одне місто, яке от зараз розбирають, я так розумію, що це дуже важко буде. Якщо ми можемо показати цю фотографію, вона, наприклад, мене дуже сильно вразила, це місто Бородянка. І там зараз по соцмережах гуляє фотографія, як жінка третій день уже сидить і чекає, коли розберуть завали. Стільчик, бачите, її принесли рятувальники, тому що під завалами у неї сестра і племінник. Це єдина рідня, яка у неї залишилася. Насправді, я не знаю, спокійно не можна дивитися на цю фотографію. Ви були в Бородянці, пане Миколо? Такі фотографії насправді дуже багато. Я на другий день після того, як був звільнений Гостомель, свідомо поїхав, тоді ми були з мером, ми тоді свідомо поїхали військове містечко, яке знаходиться біля аеропорту Гостомель. Я насправді там жив спочатку і знав там дуже багато людей, і там залишилося дуже багато моїх знайомих. Це містечко, яке попало під вогонь практично в перший день війни. І до цього часу ми приїхали на другий день після визволення. Ми ще звідти вивозили людей. Ви можете уявити їхній психологічний стан? Мені дуже тяжко. Це буде багато ще історій. Звичайно, всі мужаються, всі, бачачи знайомі, рідні обличчя, ми обнімалися, плакали разом, тому що залишилися живими. Але це буде переживатися дуже довго. Ми ніколи це не пробачимо, ми обов'язково помстимося. Це неможливо пробачити взагалі. Пане Миколо, і повертаюся до Києва, враховуючи те, що вочевидь буде новий наступ на Київ після того, як буде велика війна на Сході, на Півдні. Я переконана, що Київ встоє, але хочу це почути від вас. Київ встоє? У нас немає іншого вибору. Ми абсолютно переконані в тому, що ми готові дати відсіч будь-якій навалі. Ми набагато сильніші навіть від того, наскільки ми самі себе хоробримо. Сильніше через те, що ми всі стоїмо плечем до плеча, ми на своїй землі, ми захищаємо своїх дітей, ми захищаємо свою домівку. Коли ми разом, коли ми стоїмо, тримаємо стрій, коли ми плече до плеча, а це показало, до речі, перші дні війни, тоді, коли практично всі стояли як один. Нас в такому стані перемогти неможливо. Дякую вам дуже, що доєдналися до нашого марафону. Дякую за вашу
Ваші емоції, вашу небайдузість за вашу роботу. Тримаємо стрій, ми обов'язково переможемо. Власне, в єдності наша сила і наша перемога. Дякую, пане Миколо. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Зараз